Бажаю міцного, мадяр, на зв'язку. Вечір 29 квітня. Традиційно мушу відрапортувати. Вибачте, вже, мабуть, трохи забембав вас своїм збором, але ще одну добу мусите потерпіти, бо йдемо до великої цілі. І хочу вас втішити. 25 мільйонів станом на 21-20 хвилин 29 квітня зібрано з 30 планових мільйонів гривень. У нас ще трошки більше доби, залишилося тільки 1/6 частина, то як ПДВ приблизно. Дощить, робота нічна трохи ускладнюється, тож мав можливість трохи стрічку поскролити. І був вражений, скільки зараз важливих цільових зборів відбувається, і кожний з них потрібний, і кожний на великі суми виявляється. Ще й кінець місяця, грошей у людей нема, але ви десь знаходите сили і ресурси збирати і забезпечувати. То я навіть не знаю, якими словами висловити вам ту вдячність. Давайте вже той збір, як то кажуть, доконцентруємо і старатимусь певний проміжок часу взагалі не турбуватиму. Хоча я і так стараюсь менше ніж двічі, там раз у два місяці не виходити. 25 мільйонів з 30 на важливі такі мульти закупки. Нагадаю, мавіки на 25-30 бригад на Авдіївському напрямку, 15 тисяч плат ініціації, купа безпілотників, 3 комплекса Р-18 по 3 борта для потреб птахів мадяра, 2 комплекса секретних, ударних, 7 автомобілів. Такого лота ми ще з вами не збирали, в принципі, як і з телефону вимкнувся на секунду, та й перервав відео. Такого мегазбору ми з вами ще не робили, але хочу вас запевнити, що дуже корисна справа, дуже важливі засоби для військовослужбовців, про що вже мови було багато. Тож повертаюся до тих зборів, котрі зараз відбуваються, і по кожному з них є певні успіхи, і всі вони важливі. Марія Берлінська збирає на дрони камікадзе, на люті пташки. Сергій Стерненко, бачу, збирає, от не запам'ятав на що, на дрони камікадзе. Блискавка збирає, таке інше. І просто ви фантастичні. Ви просто фантастичні наші українці, бо знаходити в собі сили в такий складний момент, кожному віддавати частинку себе, то дорого вартує, і ви мусите знати, що ми то дуже цінуємо. Не буду більше. Давай же ж покажемо скріни, що ж я не буду, а звітувати треба, що ті 25 мільйонів складаються. Зараз про банки вас приколю, секунду. Чекай, тримай колом лімпочку. Давай будемо показувати. Оце моно 14916. Значить, далі. На трансфері п'ятірка з привата. На трансфері трійка з привата. І на 162 тисячі і 437, сумарно 600 на залишку на приваті зараз. Плюс понад 40 тисяч, чи то доларів, чи то євро на PayPal'і, це ще 1 600 000. Сумарно 25 мільйонів гривень, відмітку ми перетнули. Після мого вчорашнього допису, в 9-й приблизно, чи в 10-й годині, коли він там вискочив на приватбанк, я трошки там по той його подувся. 23.11, щоб ви не сумнівалися, так 5 мільйонів швиденько на моно заскочило аж бігом. Зранку, після нічної, десь в 7 ранку, думаю, треба ще переводити, щоб все на банці було, і ще 3 мільйона запустив. Що ви думаєте? За 4 хвилини, як прямо внутрі банка, раз, і гроші приватівські опинилися на моно. Тож, приват, дякую за таке негайне реагування. Ми вас ще раз напряжемо, коли вже будемо остаточну суму збору на банку переводити, але респект вам, коли ви нас дослухаєтеся, справді, коли всьому є потреба, бо на понеділок, на ранок треба купу рахунків оплатити, то ви можете і вихідні дні робити гарні речі. Зауваження до моно, критичний день у них сьогодні, чи їх моніторингу, не знаю. З тої самої 7 ранку приїхав з нічної перед тим,
лягти спати, скинув їм всі виписки з привату, кажу, будь ласочка, швиденько, гроші зайшли, і зразу тупикнулися фінмоніторингом, звісно, 8 мільйонів гривень з привату. З мого прізвища в приваті на моє прізвище в моно. По зрозумілому збору, вже не вперше збираємо. Минулий збор я був вдячний моно, бо вони ще й долучилися, 2 мільйони гривень доклали до тих 30 мільйонів, котрі ми на 265 дронів збирали. А сьогодні щось у них дощить там в Києві чи що, не знаю. Просто от пів-дев'ятої вечора поїхали на нічне полювання, гроші так і не зарахували. Не можу вам показати картинку, то я показав лише скріни того, що вже є типу на обліковому запису, але ще не зараховано на карту. Нікуди до понеділка не дінеться. Завтра, умовно, буде нова зміна фінмоніторингу, чи як вони там називаються. І все буде різко влаштовано, впевнено, на понеділок будемо мати. Залишилося нам суттєво менше, ніж більше. 5 мільйонів з 30 залишилося, попереду ще півтори доби. Тож я дуже впевнений, що ми разом то все подолаємо. Я ще раз відзвітую, вже на тому перестану вас мучити з тим збором, котрий у нас блискавично проходить, котрий є дуже важливий і на котрий ви дуже всі міцно спромоглися. Рухаємося разом, попереду ніч, тож бажаю, щоб вона у вас була тихою і теплою, а ми трохи того, те, що звичайно, те, що щоночі, що сили, з тим, що маємо, там, де ми є. Мадяр завжди на зв'язку, таки мадяра, очі та жало. 59-та ОМБПБР. Честь. Передивився відеозвернення перед тим, як виставляти, і побачив, що не поділився з вами цікавою статистикою. Вона, мабуть, багатьом буде цікавою. Козаки, дайте я ще 30 секунд запишу, і потім вже це його. Дякую. Значить, питома вага зроблених донатів на приваті складає приблизно 45-47%. Інші – це моно, тобто моно домінує. Робив сьогодні для фінмоніторинга виписку у додатку привата. Відповідно, бачив по виписці кожного детального платника. Звісно, не передивлявся. Значить, 835 плюс 320. Під 1200 сторінок на кожній по 17 респондентів, котрі зробили донати. Це про що свідчить, я вам скажу. Це свідчить про те, що 19 тисяч, приблизно 700 людей, 19 тисяч 700 українців, можливо іноземці, зробили свої донати через Приватбанк у поточному зборі на 30 мільйонів від птахів Мадяра. Середній лот склав 400, середній донат таким чином склав 450-460 гривень. Це якраз свідчить про ту межу терпимості українців. То є перше. Друге, практичну відсутність бізнесу. Без образ, хлопці. Я сам бізнесмен в минулому і в майбутньому. Я лише на час війни військовослужбовець. Вашої підтримки ми, на жаль, не отримаємо. Очевидно, всі ви донатите вже директивно на ті підрозділи, котрі ви собі обрали, за то, за що вам честь і велика шана. Я просто даю статистику, бо вона для мене цікава і, впевнений, для багатьох інших буде цікава. Середній лот на сьогоднішній день, середня сума донату 450-470 гривень з донатора і десятки тисячів людей відкликаються на потреби воїнів навіть в рамках одного збору. Це свідчить, в моно там буде набагато більше тисяч, трошки більше, я думаю, десь 25 тисяч донаторів, потім обов'язково підведу ту статистику. Це свідчить про широку задіяність вас, дорогі наші українці, у підтримці сил ЗСУ. Уявити собі, скільки мільйонів українців зараз докладається, і тих, що в Україні, і тих, що вимушені були виїхати, чи тих, хто там і раніше перебував. Це пересічні наші звичайні люди з низькими середніми статками, котрі відгукуються на поточні проблеми і негайно докладаються донатами. От тепер вже все сказав. Тихої та теплої вам.